Вітаємо, глядачі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. 15-та ракетка світу Еліна Світоліна зізналася, що навіть не розглядає варіант зміни громадянства. Українська тенісистка заявила, що завжди любитиме свою батьківщину. Крім того, Світоліна зазначила, що в неї немає жодних привілеїв отримувати паспорт будь-якої іншої країни. «У мене вже є резиденція в Монако, але я завжди виступатиму за Україну. Я в душі українка і завжди повертатимуся на батьківщину, незалежно від того, де я проживатиму», – заявила спортсменка в інтерв'ю Славі Дьоміну на ютуб-каналі «Люкс.ФМ». Також 27-річна одеситка розповіла, що пропозиції щодо зміни громадянства були, і повідала про один випадок. «Мені запам'яталося в дитинстві. Мені було 10 років. Ми кілька тижнів тренувалися в Ізраїлі, і там було кілька пропозицій. У мені бачили перспективну дівчинку», – підсумувала Еліна. А кілька років тому найкраща тенісистка України після перемоги на супертурнірі в Римі вирушила гуляти столицею Італії з українським прапором. Світоліна із задоволенням позувала, закутана у синьо-жовтий прапор, привертаючи увагу пересічних італійців. Крім того, раніше українська тенісистка Еліна Світоліна заявила, що більшість громадян України не володіють правдивою інформацією про події на Донбасі. Про це вона сказала в інтерв'ю російському інформаційному агентству «Ерспорт». «Дуже прикро, що все одно ще в Донецьку відбуваються якісь військові дії. В принципі, 97% людей в Україні не розуміють, чому це відбувається, нам ніхто про це не розповідає. Джерела в медіа з одного боку говорять одне, з іншого боку інше, ніхто не знає, що саме там», – зазначила вона. «Я в шоці, що все ще триває. У Києві всі живуть і нічого, а в Донецьку всі в повному жаху, тому що триває стрілянина», – сказала Світоліна. Крім того, Світоліна вважає, що коли в Україні війна, для неї дуже важливі будь-які перемоги, в тому числі й у спорті. «Всі нагороди, які приносять українські спортсмени, це важливо. Всі нагороди і результати дуже цінуються, тому що атлети, які тренуються в Україні, не мають хорошого заробітку. Я їх дуже розумію, бо Україні важко, спортсменів важко підтримувати, адже є важливіші питання». До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.